ключі кліщі покладу, добре? Та це були, так ви знімати, яка є, файно, що даш. Як ви вчитися? Через дві неділі будемо пікрівати. У ту тиждень, що там я збивав лади, там ще будуть грудки робити. А далі по ті грудки вже назад три неділі стоять. І там подоростають, то так сюди все розклали. Як горішки все робить. Про утеплиться. Ні, як так. І коні собі, а далеко ще й мілі по одно. А тепер уже село є село. Нікайте, у нас уже всітко у пленках. Населення в селі Божавське зростає. У минулому році, у 2014 році, народилося 55 дітей, померло смертей було 25. Село займається городництвом, до роботи залучають дітей. Дітей у селі багато, багатодітних сімей багато, де троє, четверо, є ще п'ятеро дітей, є більше.